У Російській Республіці Дагестан обвалився автомобільний міст, що планували відкрити у наступному році. Інцидент трапився у місті Буйнанськ. Унаслідок обвалу потерпіли 3 людини, їх доправили у місцеву лікарню. Двоє з них отримали травми середньої тяжкості, один перебуває у важкому стані. Автомобільний міст реконструювали та найближчим часом планували відкрити, але конструкція звалилася раніше. У МНС припустили, що причиною обвалу стали порушення будівельних правил. Тим часом, за словами представників місцевої влади, причиною обвалення мосту могло стати неправильне проєктування. Наразі порушено кримінальну справу та встановлюються усі обставини та причини інциденту.